8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі зросли випадки підривів на невстановлених вибухових пристроях людей і техніки. Йдеться про райони, розташовані поза межами ведення бойових дій. Зокрема, в районі Новотроїцького постраждав 24-річний місцевий житель. А поблизу Майорська підірвалися БТР та військова вантажівка «КРАЗ». Наслідок цього один із військовослужбовців отримав опіки. У штабі ООС наголосили на необхідності дотримувати заходів мінної безпеки та користуватися лише перевіреними шляхами сполучення. 5 двосторонніх угод підписали Україна та Європейський Союз під час саміту у Києві. Напередодні до столиці прибули очільники Євроради та Єврокомісії. Серед іншого говорили і про другий транш від ЄС. Євросоюз готовий виділити 500 мільйонів євро. Утім, Україна для цього має виконати певні умови. Докладніше у сюжеті. Це вже 21-й саміт Україна-ЄС. Зустріч знакова, як для європейських лідерів, так і для українського. Для Володимира Зеленського це перший міжнародний саміт у якості президента. Для голови Ради ЄС Дональда Туска і президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера це останній офіційний візит до України. Коротке вітання і далі переговори за зачиненими дверима. Вони тривають майже 3 години і завершуються спільною декларацією. Наше партнерство побудоване на угоді про асоціацію. Це основа політичної стабільності. Я хочу підкреслити ще раз, ЄС підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму. Тому санкції будуть лишатися, доки не будуть виконані мінські домовленості. Рада ЄС закликала звільнити моряків і забезпечити вільний прохід Азовським морем. Я особисто запрошую на Донбас подивитись, скільки лиха нам принесла ця війна. І цю війну ми дійсно хочемо зупинити. І хочемо повернути мир в Україну. Але це можливо зробити єдиною зброєю. Це є дипломатія. Я радий був сьогодні почути від наших європейських друзів, що їх позиція стосовно поведінки Російської Федерації залишається чіткою та незмінною. Секторальні та кримські санкції будуть продовжені на наступні 12 та 6 місяців відповідно. Важливий момент. ЄС готовий грати ключову роль у відновленні Донбасу. Європейські лідери та президент підписали угоду про фінансування програми «Підтримка ЄС для Сходу України». І ще 4 важливі угоди – про боротьбу з корупцією, підтримку громадянського суспільства і програму технічної співпраці. Крім того, Євросоюз готовий надати Києву 500 мільйонів євро допомоги, але після виконання необхідних умов. Зокрема, ухвалення закону щодо протидії відмиванню грошей, реформування митної та податкової адміністрації. Наше партнерство – це обопільна солідарність та дружба. Сьогодні ми підписали нові угоди, які включають розбудову інфраструктури в районі Азовського моря, підтримку малого і середнього бізнесу в цьому ж регіоні. Крім того, європейські лідери нагадали про необхідність повернути кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Також президента просять забезпечити ефективну роботу антикорупційних органів. Не обійшлося і без скандалу. На саміт не пустили віце-прем'єра з європейської інтеграції Івану Климпуш-Цинцадзе. Її просто не подали у перелік учасників зустрічі, попри те, що саме вона відповідає за цю тематику. І якщо європейські політики просто звірили годинники і підсумували виконання угоди про асоціацію, то на новий офіс президента України чекає довга і копітка робота з подолання корупції, імплементації мінських домовленостей і подальшого впровадження цієї ж угоди про асоціацію. Наталія Шумакова, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер». Двоє поранених, сотні пошкоджених будинків, повалені дерева. Такі наслідки буревію на Закарпатті. Буквально за 15 хвилин негоди вулиці сіл перетворилися мало не на руїни. Мар'яна Мартин бачила ці наслідки. У неділю зранку ще яскраво світило сонце, температура плюс 26. І раптом, буквально за 15 хвилин, Ужгородщину накрила чорна хмара. А разом із нею увірвався в село Сюрте сильний ураган. Гуділо, вікна гриміли, двері розбили мені. Я виходжу на вулицю, я бачу, в мене півкриші немає. То все буквально на 7 хвилин. Василина Кешель із внуками під час бурі була в хаті. Каже, навіть не розуміла, що коїться. Було чути, як на вулиці все летить шкереберть. А от донька Єлизавети мала необережність вийти під час буревію у двір. Тепер у лікарні. Железо упало на руку і поломала палець і зверху, і 3 трещини
так що, може, операцію треба буде робити. На своєму шляху вітер зносив усе. Ураган лютував також у Іршавському районі. Чимало домівок зруйнував у селі Великий Раковець. Я бачила, як воно крутилося, як смерч якийсь. Так, і ото, що крутилося, воно попало на балкон, там вирвало двері, потім вікно, і, бачите, стіна і фронтон все знесло. До потужного вітрюгану додався ще й град завбільшки з куряче яйце. Бачите, огірник весь, все лише сітка провисла. Маленькі огірочки тільки встигли нав'язатись і вже град побив. З усього за 15 хвилин все пішло. Місцеві чиновники ходять хатами із селянами, підраховують збитки. Тільки на Іршавщині нарахували 65 пошкоджених будинків. Проїхались ми по наших закладах дошкільних. Один заклад у нас пошкоджений, дах, виходить загальна сума 136 тисяч. Це сугубо лише на матеріал. Майстри вже взялися ремонтувати пошкоджені електромережі. Селяни самотужки якомога швидше латають дахи. Адже синоптики попереджають, найближчими днями дощі знову заливатимуть Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Сріблясту плівку та нафтопродукти виявили у Чорному морі у передмісті Одеси. Люди кажуть, на приміських пляжах масна пляма сягнула узбережжя. В Одеському департаменті екології підтвердили, у море зливають нафтопродукти. Припускають, що це може бути судно або підприємство. Екологи взяли проби води і наразі проводять аналізи. Фактів порушення виборчого законодавства в Україні наразі достатньо. Про це міжнародним спостерігачам від ОБСЄ напередодні розповіли представники опозиційної платформи «За життя». Серед брудних технологій – підкуп виборців, кандидати-клони, напади тітушок, фальсифіковані білборди і перешкоджання доступу до медіа. Чорні атаки на наших кандидатів в соцсетях, фальшиві білборди, клони і все, от ця вся грязь, яка ведеться, ця кампанія проти представників платформи «За життя». Звісно, наші конкуренти іноді приміняють чорні технології. Коли люди спочатку обнищали за счет дій предыдущей власти, а тепер просто у них скупають голоса, і це не їх вина, що вони продають. Просто треба як-то вижити. І от ця політична корупція – це велика біда для країни. Це все ми обсудили. МЗС Великої Британії пояснило рішення відмовити в акредитації представникам російських ЗМІ – інформагентства «Спутнік» та телеканалу «Russia Today». Ті хотіли висвітлювати глобальну конференцію зі свободи преси в Лондоні, але їх не допустили. У британському МЗС кажуть, ці медіаресурси займаються дезінформацією, тому їх і не акредитували. Захід розпочнеться завтра. Окрему увагу приділять загрозі фейкових новин. Пролетіти на швидкості 120 кілометрів за годину над мальовничими лісами, пагорбами і долинами пропонують туристам у регіоні Ліка в Хорватії. Там розташований 1700-метровий зіплайн «Пазі Медо» у перекладі «Бережись ведмедя». Найдовший в Європі атракціон працює вже третій рік, і організатори кажуть, кількість охочих полоскотати собі нерви увесь час зростає. Заради запаморочливого спуску люди приїздять із усієї Європи, а також з Азії та Північної Америки. У Лондоні відбулися перегони на тарантасах. Десятки команд відчайдухів весело скотилися із пагорба неподалік Олександрійського палацу на саморобних транспортних засобах. Та задля перемоги вразити публіку і журі було треба було не лише швидкістю, а й дальністю стрибків через перепони і, головне, креативним оформленням. Щоправда, не всім вдалося дістатися фінішу у первозданному вигляді, бо через круті маневри втратили частину оздоблення по дорозі. Незвична скульптура Меланії Трамп з'явилася у містечку Севніца у Словенії. Саме звідти родом перша леді США. Фігура грубо відточена і копіює образ Меланії на церемонії інавгурації Дональда Трампа 2017 року. Фото швидко стало темою жартів у соцмережах. Автора роботи називають представником наївного мистецтва. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.